В Україні презентували цифрові образи ID-карток та закордонний паспорт. Все це тепер доступно в мобільному додатку «Дія». Україна четверта в Європі та десята в світі по рівню запровадження цифрових водійських документів. Кожен громадянин України може в своєму смартфоні отримати цифровий образ ID-картки та закордонного паспорту. Невдовзі українці матимуть іще кілька нових сервісів у смартфоні, зокрема додаток про реєстрацію до ID-картки. На Дніпропетровщині поліція затримала етнічну групу, яка спеціалізувалася на розбійних нападах на фермерів. Це відео з камер спостереження. На ньому видно, як переодягнені зловмисники готуються здійснити розбійний напад. Сказали, що дідечки є. Пішов на грабування. До складу групи входило більше трьох осіб, які вже мали проблеми із законом. Як правило, проникали до будинків фермерів та під погрозою зброї відбирали гроші та цінні речі. Перед кожним злочином ретельно готувалися, спостерігали за будинком жертви. Нині всіх трьох розбійників поліція перевіряє на предмет скоєння аналогічних злочинів на території області. Проти затриманих вже відкрито кримінальне провадження. Що дві рани? Ну так дві, він падав. Львівська поліція затримала двох зловмисників, причетних до розбійного нападу та вбивства валютника. Нападники в масках-балаклавах із застосуванням зброї пограбували двох львів'ян. Одна із жертв померла на місці, інший чоловік отримав забої. Зловмисники викрали значну суму грошей, після чого втекли з місця події на автомобілі. Цих учасників злочинної групи викрила поліція. Чоловіків підозрюють в організації постачання наркотиків до виправної колонії Хмельниччини. В складі групи особи, наближені до кримінального кола, засуджені та підсудні. Члени злочинного угрупування передавали наркотичні засоби до колонії під виглядів засобів широкого вжитку, засобів гігієни, надсилали їх у посилках або перекидали через паркан. У ході проведення оперативних заходів працівники поліції вилучили майже 2 кілограми наркотичних та психотропних речовин загальною вартістю понад півмільйона гривень. У підозрюваних оперативники провели обшуки, вилучили мобільні телефони, холодну вогнепальну зброю, набої, записи з чорнової бухгалтерії, а також інші речі, що використовували учасники злочинного угруповання у своїй незаконній діяльності. Це затримання учасників угруповання, які відібрали у чоловіка майже мільйон американських доларів. Слідством встановлено, що зловмисники напали на місцевого мешканця та силою змусили віддати гроші. Оперативники встановили осіб, причетних до розбійного нападу. Під час обшуків поліцейські вилучили у них зброю, перуки, рації та майже 900 тисяч гривень. До складу групи входило троє осіб – організатор, 49-річний мешканець Кропивницького та його спільники, 38-річний мешканець Запоріжжя та 29-річний киянин. Національна поліція проводить слідчі дії. Відкривайте двері. Спецпідрозділ КОР та поліція Дніпропетровщини затримали озброєного зловмисника, який напередодні поранив з рушниці чоловіка. Після кривавого інциденту стрілець з місця скоєння замаху втік. Поліція під час обшуку вилучила у підозрюваного мисливську рушницю, стріляні гільзи. Все це направили на експертизу. Київські оперативники затримали розбійника, який напав на продавчиню магазину. Зловмисник зайшов у приміщення, погрожував ножем, забрав у жінки всю виручку, мобільний телефон та втік. На місце події негайно прибули опергрупа та кінологи. І правоохоронці вилучили записи з вуличних камер та встановили напрямок руху правопорушника. Завдяки злагодженій роботі співробітники карного розшуку Шевченківського управління поліції встановили місце знаходження розбійника та затримали його у Солом'янському районі столиці. Затриманий – це 39-річний уродженець міста Хотин. При поверхневому огляді у чоловіка оперативники виявили та вилучили знаряддя злочину, ніж та гроші, а як з'ясувалось, мобільний телефон він продав. Затриманому громадянину вже оголошено про підозру у вчиненні розбою. Йому загрожує 12 років позбавлення волі.
10 років отримав 44-річний уродженець Вінниччини за замах на життя поліцейського. 8 липня 2018 року неодноразово судимий погрожував людям гранатою. Саме під час його затримання поліцією чоловік жбурнув гранату у правоохоронців та травмував одного із них. Зловмисника тоді затримали. Не виявився раніше судима особа, який притягувався за вчинення різних майнових злочинів. Ми відкрили кримінальне провадження за посягання на життя працівника правоохоронного органу. Це не підозра, це таке діло. То це ваший вибухонебезпечний предмет? Ні, в мене його не було, я не носив його. Тоді, під час огляду місця події, працівники вибухотехнічної служби поліції та кінологи вилучили залишки гранати, важіль до запалу та пластид вагою близько 100 грамів. Речові докази були направлені на експертизу. Цього іноземця одеська поліція підозрює у викраденні особистого майна на 150 тисяч гривень. Зловмисник під виглядом гостя отруїв господарку, жінка втратила свідомість і чоловік виніс з її квартири всі цінні речі. Звернулася місцева мешканка з повідомленням про те, що невстановлений чоловік, знаходячись в квартирі її матері, викрав належні її речі. Виявлено та вилучено речі, викрадені у потерпілої, та затримано вказаного чоловіка. Ним виявився 28-річний громадянин іншої держави. Чоловіка знайшли, згодом з'ясували його особу. Ним виявився відомий у кримінальних колах, раніше неодноразово судимий громадянин Грузії. Підозрюваного виявили за місцем його тимчасового проживання в Овідіопольському районі. Нині поліція перевіряє його на причетність до скоєння інших злочинів. У Запоріжжі поліція викрила два борделі, що працювали під виглядом масажних салонів, та затримали організаторку нелегальних установ. Так, було встановлено, що до злочину причетна місцева мешканка 1992 року народження, яка організувала функціонування двох борделів у центрі міста Запоріжжя, розміщувала оголошення про їх діяльність, здійснювала виплату заробітної плати по віям та контролювала їх робочий час. Також було встановлено, що у борделях працювали жінки віком від 20 до 30 років. Поліція провела обшуки за місцями функціонування борделів. У результаті були вилучені гроші, робочі записи, мобільні телефони підозрюваної. Тисяча 200 студентів, курсантів та викладачів Національної академії внутрішніх справ з перших днів запровадження карантинних заходів долучилися до соціальної акції «Рука допомоги». Це надання всебічної підтримки літнім людям та тим, хто її потребує. Це перш за все доставка продуктів харчування, доставка ліків, предметів першої необхідності, а також розвозка медичних працівників по медичних закладах. Крім того, при академії цілодобово працює гаряча телефонна лінія для отримання замовлень на допомогу та необхідні юридичні консультації для населення.